Куди зникли рештки з могили, шукають рідні похованого в обласному центрі. Коронавірусний антирекорд зафіксували на Кіровоградщині та новий автобусний маршрут запустили у Кропивницькому. Про це і не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Замість могили пустку знайшла кропивничанка на місці поховання свого батька. Зник і надгробок, і могильна плита. На цвинтарі кажуть, рештки забрали родичі для перепоховання. Куди ж поділась домовина, з'ясовували наші кореспонденти. Батька кропивничанка Раїса Вербова поховала понад 24 роки тому на далекосхідному кладовищі. Такою була воля покійного. Коли ж днями жінка прийшла провідати могилу батька, не повірила своїм очам. На місці поховання було порожньо. Прийшли утром сюди, розрито все, пам'ятника немає. Дідусь, ну, батько мій, у мене жив 8 років. Як мама померла, 8 років жив у мене. Доглядали його. Помер у 96-му році, 6 квітня. Поховали. Була його воля. Кажу, папа, можете в село везти? А він каже, яке має значення, де я буду лежати? І пролежав 24,5 роки тут. Прийшли сьогодні, не вірила, що його тут немає. Родичка одразу звернулася до правоохоронців. На цвинтар приїхала слідчо-оперативна група. Наразі отримано повідомлення, зараз відбувається його відпрацювання щодо наруги над могилою та перезахоронення тіла особи чоловічої статі. Наразі проведено огляд місця події, в ході якого було вилучено фрагменти каменю, схожого до каменю від пам'ятника. На місці з'ясувалося, рештки і пам'ятну стелу з могили забрала онучка померлого для перепоховання за межами Кропивницького. Алло. Здравствуй, Наташа. Здрасте. Наташа, я на кладовищі. Ти не знаєш, де дівся? Де дівся мій батько? Марівки лежить. А чого він там лежить, Наташа? Я до тебе прийду, ми з тобою подушимо. Наташа, а чого він там лежить? Я прийду до тебе, ми з тобою сядемо, по душам, спокійно. Наташа, я не кричу, я тобі спокійно відповідаю. Чого він там лежить? Ти мала все раніше согласувати зі мною в першу чергу. Для того, аби перепоховати рештки, родичка найняла фірму, яка надає відповідні послуги. Донька ж померлого вважає, що на кладовищі не мали цього дозволяти. Ти зі мною в суботу балакала, а в неділю діда приховали. Ти зі мною балакала в суботу, чого ти не сказала? Ти знала, що там... Його переховали ще 2 неділі назад. Я просто була не в курсі. Я тобі скажу, як воно є. Я їхала до Єгипта, оставила людям гроші. І я не знала, получиться чи не получиться. Дадуть добро чи не дадуть добро. Смертність у мене. Оригінал. Всі документи у мене, батьки. Де трудові книжки, де свідоцтво про народження. У мене всі документи. Однак директор кладовища каже, вони діяли у правовому полі. Для перепоховання потрібні документи. Це заява з того місця, підписана, куди вони будуть переносити. Заява тут цього кладбища, що вони хочуть перенести. Дозвіл з міськради і дозвіл Держпромнагляд. У виконавця цих робіт були всі документи. Вон він привів всі копії всіх документів, у нього були всі документи. У мене не було, ну як, неможливості, підстав, щоб не дозволити ці роботи виконувати. Якщо з'ясується, що рештки забрали незаконно, родичці загрожує кримінальна відповідальність. Дане правопорушення, саме стаття 297 частина перша передбачає до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян штраф, арешт до 6 місяців або обмеження волі до 3 років або позбавлення волі сроком до 3 років. Алла Зейферт, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Найбільшу кількість хворих на коронавірус зафіксували на Кіровоградщині. За добу COVID-19 виявили одразу в 30 жителів області. По 13 випадків у Кропивницькому та Олександрії, ще по одному в Благовіщенському, Вільшанському та Кропивницькому районах, а також у Гайвороні. У 2,5 рази збільшилась кількість хворих на пневмонію в області у порівнянні з минулим роком. Про це розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Втім, з коронавірусом це не пов'язано, зазначив посадовець.
Порівняно в минулим роком більше пневмонії стало майже в 2,5 рази більше. Середня тенденція стосується сьогоднішнього дня. Тобто, якщо сьогодні близько 300 пацієнтів активних на коронавірусну інфекцію, близько 700 людей лікуються з пневмоніями, в яких від'ємний показник ПЛР-діагностування на COVID-19. На 2 дні дистанційне навчання та на канікули до кінця жовтня планують відправити школярів Кропивницького. Про це розповіла начальниця управління освіти міськради Лариса Костенко. Посадовиця зазначила, навчальним закладам міста лише рекомендуватимуть, аби 15 і 16 жовтня учні перших других класів пішли на канікули, а 3 і 11 – на дистанційне навчання. Остаточне рішення прийматимуть адміністрації кожного навчального закладу. З 19 по 30 жовтня школярі ідуть на канікули. Чому саме приймалося в цьому році, що з 19 числа ми йдемо на канікули? 25-го будуть у нас вибори. І в наших закладах є 55 дільниць, які знаходяться на території закладів освіти. І для того, щоб не було перетину між учасниками, здобувачами освіти і комісіями саме в цей період, ні, дітей не буде. Будемо намагатися, щоб і наші педагогічні працівники працювали в цей період дистанційно. Декілька днів пролежала непритомна на підлозі жінка у Кропивницькому. На сполох забили сусіди, коли пенсіонерка впродовж 3 діб не відповідала на дзвінки, а двері її квартири були зачинені зсередини. Люди викликали патрульних та рятувальників. За допомогою спецзасобів вони відчинили квартиру. 87-річна жінка лежала непритомна посеред кімнати. У помешканні пахло димом та газом, а на плиті стояла обгоріла каструля. Квартиру провітрили, потерпілу оглянула швидка, госпіталізації вона не потребувала. У неї там хвороб, проблем не було, окрім того, що вона старенька літнього віку і вже, скажімо так, знесилена. Вона потребує нагляду. Госпіталізувати її теж не госпіталізували, вони її залишили. Єдине, що викликали її дочку і проговорили з нею. Новий маршрут номер 114 Никанорівка «Епіцентр» запустили в Кропивницькому. Сполучає він мікрорайони Масляниківка та Арнаутове з супермаркетом. На маршруті 2 автобуси курсувати розпочинають о 6 ранку з вулиці Прирічна. Інтервал руху – 1 година з одного кінця маршруту до іншого можна доїхати за 40 хвилин. У міськраді готові приймати пропозиції щодо коригування руху нового маршруту, зазначив заступник міського голови Олександр Вергун. Розпочинає він з вулиці Прирічної, це мікрорайон Арнаутова, далі по вулиці Шкільній, мимо 33-ї школи, далі по Бобернецькому шляху, доїжджає до вулиці Парижської комуни, до телецентру, далі по вулиці Садовій до вулиці Яновського, по вулиці Яновського повертає направо по вулиці Куропятникова на світофорі, з Куропятникова рухається до вулиці Ушакова, з лівим поворотом через вали першу лікарню знову ж таки до вулиці Яновського, потім по вулиці Яновського до автовокзалу автостанції номер 2 і від автостанції номер 2 до 101-го мікрорайону по вулиці Євгена Тельнова, проспекту Університетському рухається до епіцентру. Теплоенергетик готовий до нового опалювального сезону в Кропивницькому. Про це запевнив директор підприємства Олександр Чельник. Наразі все обладнання вже готове до експлуатації. Теплові мережі завершують наповнювати хімочищеною водою і проводять там холодні випробування, аби перед початком опалювального сезону знайти можливі руйнування. За словами Олександра Чельника, багато теплових мереж в поганому стані через свою зношеність. Втім, їх відновлюють. Термін експлуатації теплових мереж складає 40 і більше років. Тобто це абсолютний фізичний знос. Більше 2/3 всіх теплових мереж міста мають вже два понаднормових терміни експлуатації. Підприємство технічно має можливість розпочати опалювальний сезон. Ті руйнування на теплових мережах, які ви зараз спостерігаєте по місту, вони не вплинуть в цілому або не призведуть до повного зриву опалювального сезону.
Лише двоє кандидатів з Кіровоградщини підписали кодекс поведінки посадових осіб та державних службовців під час виборів. Про це під час прес-конференції на телеканалі «Вітер» заявили представники громадянської мережі «Опора». Незалежність, прозорість та політична нейтральність – це основні принципи кодексу. Його презентували майже місяць тому. Втім, підписали документ тільки міська голова Долинської Віра Тернавська та заступник Гайворонської районної держадміністрації Віталій Орел. Натомість представники кількох політичних партій використовували адмінресурс, тим самим порушили міжнародні стандарти, зазначили в «Опорі». Ті засадничі речі, які є такими фундаментальними принципами виборчого процесу, вони також зазначені в 57 статті виборчого кодексу, де йде мова саме про заборону тої чи іншої діяльності. От, якщо ми говоримо про використання адміністративного ресурсу, то, як правило, це є порушення міжнародних стандартів. Наприклад, стаття 12 виборчого кодексу передбачає рівність умов і всіх кандидатів. Тобто всі мають мати рівний доступ, неважливо, чи вони перебувають в органах державної влади, чи в органах місцевого самоврядування. Всі суб'єкти виборчого процесу мають бути рівними. Меморіальний комплекс загиблим під час війни з Росією землякам відкрили у Малій Вистці. Подію присвятили до Дня захисника України, українського козацтва та покрови Пресвятої Богородиці. Усі три свята відзначають 14 жовтня. Комплекс розташували у сквері у центрі міста. Тут встановили 6 меморіальних дошок з іменами загиблих на сході маловищан. Пам'ять всіх полеглих на війні вшанували хвилиною мовчання. До меморіальних дошок учасники АТО і присутні поклали квіти. Під час урочистостей ветеранам та волонтерам вручили пам'ятні знаки, грамоти та подяки. Такими були новини вівторка. Далі на вас чекає прогноз погоди. Я з вами прощаюсь до четверга. Бережіть себе. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. На Покрову та День захисника України дощі та прохолодна погода не очікується. А як довго ще буде тепло, зараз розповім. 14 жовтня очікується суха та малохмарна погода, вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 9-14 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 17 до 19 градусів вище нуля, вночі 11-13 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Суттєве похолодання в Україні передбачається вихідними 17-18 жовтня. Так що скористайтесь теплими днями і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».